Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В день оголошення результатів виборів Янукович встиг привітати Путіна особистим дзвінком. Після чого помер, пише телеграм-канал Кремлівський Щур. Буквально 20 хвилин тому люди бачили, як його тіло виносять. Стверджують, що це Янукович. Януковича наздогнала карма. Телеграм-канал Спліткарка пише, що в Ростові в одній із конспіративних квартир Януковича почали серйозні приміщення. Приїхала машина із траурними вінками. Охоронці нікого не пускають. А у величезні фури вантажать майно екс-президента втікача. Один із сусідів не під запис заявив, в тому домі хтось точно помер. Можливо, самі знаєте хто. Янукович останні три роки хворів. Джерела стверджує, що це таки може бути Яник. Блогер Джон Сміт в той же час пише наступне: цього лютого, як і 10 років тому, ми розглядали перемогу на Майдані як кінець випробувань і початок спокійного життя. Та насправді перемога на майдані це була лише перша битва російсько-української війни. Стороною противника майдан мав виключно росіян і їх агентів. Янукович Азаров Захарченко, яке Портнов, Саламатін Лєбідів, навіть начальник президентської охорони Кобзар, Ішут Штоцарьов. Всі втекли в РФ. Начальник СБУ Росіян Якименко в Україні взагалі проживав лише з 1998 року. Міністр оборони 2010-2012 десятого росіянин Саламатін з 1999 року, батько Альберт Гергардович Саламатін, 1941 року народження, працював міністром промисловості Республіки Казахстан 1992 дев'ятсот -19 Дев'ятсот й головою комітету вугільної промисловості при Мінпаливенерго РФ 1998 дев'ятсот дев'яносто восьмий Сам Янукович завербований ще з часів бандитської молодості і просувався на гору російськими спецслужбами. Всі ці калітніки баліцькі виключно російські персонажі нащадки окупантів. Гауляйтер Баліцький взагалі казується, що він нащадок організатора голодомору. Станом на 2010 тисячі рік спецслужби РФ зуміли повернути своїх агентів до керування Україною. Власне, нема жодної людини серед банди колаборантів, кого б можна було назвати українцем з альтернативним взглядом. Всі ключові особи, що виступали за утоплення українців у крові, росіяни і їх агенти, щоб там не брехала кремлівська пропаганда про боєвіков Майдана. Саме Москва під час перемовини Януковича з Майданом була єдиною, хто відмовилася ставити підпис під угодою про припинення кровопролиття. Компроміс Януковича з опозицією 21 лютого підписали Франція, Польща і Німеччина. А от представник РФ Лукін ставити підпис відмовився на відріз і навіть не з'явився на підписання, бо Росія хотіла різанини. За планом Янукович зобов'язаний був не тікати а кровати розстрілом повсталої України і Якасад запросити російські війська на допомогу і втопити Україну в крові у 78-й дивізії ВДВ місто Псков в 20-х числах лютого 2014 року вже оголошена боєготовність. У 2022 році ця дивізія приймає участь в китку на Київ і різанині в Бучі. За цим планом Реф остаточно повертала б собі ко. Он над всією україною і знищувала будь-яку останню опозицію, і Путін підтвердив своїми діями 24 лютого 2022 року, що Росія всі десятиліття переслідувала цю мету. Але ми тоді перемогли. Українці продемонстрували вищу культурну і цивілізаційну складність, кращу організованість українські політики переграли російських десятиліттями. В Україні прийнято нарікати на нашу проукраїнську еліту. Робили ми це не розуміючи, часто піддакуючи пропаганді Кремля. А насправді саме майданівська опозиція перегра. Рали ворога на переговорах і загнали московського ставленника в пастку за угодою. З Майданом Янукович формально робив лише незначні поступки. Обіцянки він думав це цянки довгострокових виборів аж в грудні 2014 року і повернення конституції 2004 тисячі До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.